В день дурня розпочнеться головування Росії в Радбезі ООН, але від цього абсолютно не смішно. З 1 квітня країна-агресорка буде правити бал в Радбезі, і щонайменше це виглядає дивно. А взагалі треба цього не допустити, кажуть в українські дипломати, навіть такі організації, які іноді виокремлювалися дуже специфічними заявами, як, наприклад, Human Rights Watch, каже, що це неприпустимо і абсурдно, аби Росія, як країна-агресорка, зараз мала такі повноваження. Олександр Левченко, дипломат і надзвичайний та повноважний посол у Республіці Хорватія з 10 по 17 рік, з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам. Щирі вітання, студія. Не смішно нам від того геть зовсім, що у квітні Росія буде правити бал у Радбезі. Маємо можливість якимось чином це перешкодити? Як це трапилось? Це якась така планова ротація? Ну, там же ж 5 постійних членів Ради безпеки: Китай, Російська Федерація, Сполучені Штати, Великобританія, Франція, і 10 непостійних, які на ротаційній основі. Країни від кожного континенту там і якоїсь, можливо, субгрупи, вони представлені і на ротаційній основі вони там присутні, щоб був фактор географічної присутності всіх країн нашої планети. Власне кажучи, це планована, так би мовити, черговість російська. Це не є щось таке нове. Але, звісно, що питання в тому, а наскільки це буде авторитетний орган Ради безпеки, коли там буде очолювати його діяльність протягом всього цілого місяця Російська Федерація. Звичайно, що позиція української сторони абсолютно негативна. Я думаю, що нас підтримують і низка інших країн. Проте питання в тому, що не допустити головування постійного члена Ради безпеки, ну, це дуже-дуже складна справа. Тому ми ще раз через постійного представника нашого в Нью-Йорку посла Кислиці ще раз зазначили свою стурбованість таким фактом головування Російської Федерації. Між тим побачимо, як будуть розвиватися події, тому що ви знаєте, що Україна ставить питання про позбавлення Російської Федерації місця Організації Об'єднаних Націй та Ради Безпеки. Причому я хотів би розрізнити два питання. Позбавити її членства просто в Раді Безпеки дуже складно, по статуту ООН неможливо. А от позбавити членства в Організації Об'єднаних Націй куди простіше. І я думаю, що наші всі зусилля мають бути спрямовані саме на цей вектор присутності Російської Федерації. А якщо країна не член ООН, то ясно, що вона не може бути членом Ради безпеки. Тому концентруватися на тому, щоб виключити якимсь чином Росії з Ради безпеки, абсолютно безперспективне питання. Його неможливо вирішити. А от виключити з ООН дуже-дуже реально. Причому для цього не треба засідання Генеральної асамблеї чи якогось головування. Нагадаю глядачам, що Україна поставила питання, що Російська Федерація 26 грудня 1991 року просто незаконно посіла місце Радянського Союзу ООН. Тоді просто табличку СРСР делегація змінила на табличку Російської Федерації. Правові підстави – це письмове звернення тодішнього президента Російської Федерації Бориса Єльцина на адресу генерального секретаря ООН. Ну добре, Єльцин звернувся. Він хоче, щоб Росія стала правонаступником. Він оголосив себе правонаступником, але це так би внутрішні дії самої Москви, Кремля, Російської Федерації. Існує ще статут ООН, а там все передбачено, що країна має пройти процедуру набуття членства. Нагадаю, що Україна є засновником Організації Об'єднаних Націй з 1945 року. Вона одна серед 51 країна, яке заснували ООН на базі антифашистської коаліції.
Нагадаю, що український народ найбільший внесок зробив в боротьбу з фашизмом. Українські втрати 10 мільйонів громадян і 14 мільйонів – це демографічні втрати України. Це при тому, що демографічні втрати СРСР складали 27 мільйонів, а вбитими 20 мільйонів. Тобто це більше 50% радянських втрат Україна. Тому вона зрозуміла, чому вона і представила нова організація Об'єднаних Націй. Ця наша нація найбільше постраждала і дала вклад в боротьбу і в перемогу над фашизмом від всіх європейських і світових націй. Пане Олександре, даруйте, ми багато питань просто є, можемо не встигнути. Я хочу зрозуміти просто, чи стане більше повноважень в Росії, якщо вона буде очолювати, умовно кажучи, Радбез, тому що ми бачимо вже, що на 14 квітня вони намагаються скликати якесь екстрене засідання. Каже наш представник, що треба санітарів викликати до росіян за таку ініціативу, і не зрозуміло до кінця, що вони таке колотять зараз. Ну, вже відомо, що вони вважають, що наш постійний представник русофоб. Розумієте? Вони вважають, що всі мають бути русофілами. Вони напали на Україну, ведуть широкомасштабну війну. І оце їх хвилює, що наш постійний представник їх критикує жорстко, навіть дуже жорстко. І вони вважають, що це неприпустимо, розумієте? Ну, так що ми там спалили Бучу? Ну то що, що знищили Маріуполь? Ну то що, що обстрілюємо ракетами всю цивільну інфраструктуру, що є воєнним злочином? Нічого страшного, треба от себе культурно поводити, розумієте? У них таке бачення. Тому і Кислиця відповів, що тут треба не розбиратися, санітарів викликати в Кремль, сюди до них, в представництво, а на яку реакцію вони взагалі очікують? І взагалі, що вони роблять в цьому органі, який відповідає за питання безпеки і підтримання миру у всьому світі, коли вони самі найбільші порушники. Тому закінчую. Звісно, що нам все це неприємно. Побачимо, як чи до 1 квітня зреагує секретаріат ООН, тому що вони мають, перш за все, поставити питання щодо... Це просте питання. Якщо дійсно тільки на підставі листа Єльцина, воно так і є, виявляється, і якогось там юридичного заключення радника секретаріата, це така фігура між нижньою і середньою ланкою, то це порушення статуту, і Росія має пройти процедуру вступу, як вступали Чехія, Словакія, як країни колишньої Югославії всі вступали в ООН, тому що СФРЮ перестало, скажімо, існувати, як і Чехословаччина перестала існувати, і так далі. Але ж росіяни розуміють, що в них проблемка. Проблемка в тому, що в ООН приймають країни миролюбиві. Тобто вони мають доказати всьому світу, що вони миролюбива країна. А це сама агресивна зараз країна в світі. Значить, вона навіть цю процедуру не здатна буде пройти вступ в ООН. Ну, тому от все це поки що крутиться навколо цього питання, що відповіді поки що українська сторона не отримала на запит, який послала вже майже рік тому, на якій підставі Російська Федерація зайняла місце Радянського Союзу, студія. До речі, я ще хотів вас запитатися, дуже цікаву ініціативу, зараз в Москві палає від цього петиція про перейменування вже офіційно в Україні Росії на Московію, а точніше повернення до цієї, знаєте, історичної назви. Президент спрямував до урядовців, до науковців, до істориків прохання роз'яснити, чи може це мати якісь наслідки. Ви як фаховий дипломат, ваша думка, може пора нам повернутися до цієї назви Московії, як би воно й мало називатися? Ну, я, по-перше, фаховий історик. Назва Росія – це 1721 рік. Значить, до цього це була Московська держава, Московське князівство, Велике і так далі. Вони з 13 століття. Взагалі, Московське князівство почало свою окремішність і розвиток за часів Золотої Орди. І фактично Золота Орда – допомогла розвитку цього князівства, тому що воно було колаборант
монголо-татарів. Воно завжди закликало монголо-татарів для того, щоб вирішувати якісь внутрішні суперечки з іншими князями. І це активно використовував герой в лапках Олександр Невський, князь, от, і його наступники. Тобто Москва багато в чому, так би мовити, не перечила Орді. І навпаки туди посилала дари, підкупала чиновників Золотої Орди з тим, щоб отримати ярлики на збори податків не тільки з свого населення, а й сусідніх князів. Власне кажучи, підкуп, тобто це політика з 13 століття, чим системно займається Москва. Ми можемо повернутися до цієї назви, тому що це ми їх так вважаємо. І це так є. Наприклад, 1654 рік Переяславська рада, документ цей відомий, підписував гетьман Руський Богдан Хмельницький і цар Московський Михаїл Олексійович. Так що московити – це ж назва історична. І з усіх всіх причин, що вони хочуть під назву Росію весь час якось влізти в назву Русь, що вони там правонаступники і так далі, нам це нарешті надоїло. І абсолютно нормальне бачення, що ми їх будемо називати Московія. Ну, ви знаєте, що країни Балтії до цих пір росіян називають кривичами, тому що це сусіднє слов'янське плем'я, яке там прийшло в 8 столітті з території Польщі, оселилося в районі Пскова, Новгорода, ніж Пскова-Смоленська, і на території Північної Білорусі, ось їх називали кривичами. Ми їх називали московитами, тому що вони такі і є, і були, і самі себе переіменували. Це зробив Петро І, так, у 18 столітті. Тому абсолютно можливий варіант, що ми повертаємося до тієї історичної назви, яка у них і є. Це Московія студія. Дуже вам дякую за ґрунтовну відповідь. Олександр Левченко, дипломат і надзвичайний повноважний посол у Республіці Хорватія з 10 по 17 рік з нами був на зв'язку.